Доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Георг Мотоблог UA. Один із останніх моїх відеороликів викликав жваве обговорення в соціальній мережі. В ньому я розповідав про те, як я в лісі заготовлював дрова на власні потреби, тобто на опалення свого будинку. Щоб ви могли переглянути це відео, я залишу посилання на нього внизу в описі. Питання стало в тому, чи можна збирати упавші дерева, гілля і сухі дерева на власні потреби, і чи є за це якась відповідальність. А давайте звернемось до Кримінального кодексу України, тому що саме в ньому прописана відповідальність на рахунок дерев, порубки та інше. Стаття 246. Незаконна порубка дерев або чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях, перевезення, зберігання, збут незаконно зрубаних дерев або чагарників, що заподіяли істотну шкоду. Наскільки я зрозумів Кримінальний кодекс України, то в 246 статті йдеться про те, що в лісі не можна рубати дерева або чагарники, потім займатися їх перевезенням, зберіганням, збувати їх. Саме ці дії призводять до істотної шкоди, за яку і передбачає ця стаття кримінальну відповідальність. По-моєму, все чітко і зрозуміло написано. Але зверніть увагу на те, що нічого не написано, жодного слова немає про сухі дерева, про дерева, які впали. Збирання сухих гіляк або порізка сухої деревини і її перевезення. Отже, кримінальної відповідальності за це немає. Тепер давайте подивимося, що пише Кодекс України про адміністративні правопорушення. Стаття 64. Порушення встановленого порядку використання лісосічного фонду, заготівлі і вивезення деревини, заготівлі живиці. Стаття 65. Незаконна порубка і пошкодження дерев або чагарників, перевезення, зберігання незаконно зрубаних дерев або чагарників, знищення або пошкодження лісових культур, сіянців або саджанців у лісових розсадниках і на плантаціях, а також молодняка природнього походження і самосіву на площах, призначених під лісовідновлення. Стаття 65.1. Знищення або пошкодження полезахисних лісових смуг, захисних лісових насаджень вздовж берегів річок, каналів, навколо водних об'єктів, гідротехнічних споруд, на смугах відводу автомобільних доріг, залізниць та інших захисних лісових насаджень. Стаття 66. Знищення або пошкодження підросту в лісах. Як бачите, в Кодексі України про адміністративні правопорушення жодного слова не сказано про збирання дров, зрізання сухостою, вирубки сухих дерев, порізки впавших сухих дерев і їх перевезення. Якщо після отриманої інформації підвести підсумок, то можна побачити, що в Кримінальному кодексі України жодної відповідальності за це немає, а також в Кодексі про адміністративні правопорушення також немає жодної відповідальності. Тобто, якщо ви будете дотримуватись законодавства, ви можете вільно збирати дрова в лісі, і за це вас ніхто не покарає. Але щоб не виникало непорозумінь при зустрічі із лісником, то краще його передчасно попередити про свої наміри збирати дрова в лісі. Вивчайте, друзі, закони, не порушуйте їх, і тоді у вас буде все гаразд. Ви були на каналі Георг Мотоблог UA. Кому відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам всього найкращого, нехай вам щастить!